Сьогоднішнього дня, ще раз нагадую, всі програми каналу ТВ виходять в прямому ефірі. Сьогодні прем'єра програми «Твій день», яка буде виходити одразу після ранкових курасанів. Ведучими цієї програми стане Костянтин Крупський і Паша Рольник. От, доброго ранку, хлопці. Доброго ранку. Я Валера. Ні, ми реально бачимося вперше. Костю я бачив раніше. Знаю, Костя працював, це Костя, так? Так. А це Паша. Паша. Ну, ви працювали на радіо. Буває. Так, Костя, ти працював на телебаченні також? Я працював на радіо, працював на телебаченні, але ми хвилюємось і з Пашою хотіли б дізнатися, як взагалі ви вперше вийшли в ефір. І та ні, я... чекайте, це ми і хочемо вас дізнатися. Чекайте. Ви поки окей, що давайте, до нас прийшли в ефір. Давайте. Але перед тим, як ви розпочнете, да, там славнозвісно свою промову, ви не хвилюйтесь, ми хочемо вас доєднати, щоб ви дійсно були за нашу цілісність, держави, батьківщини і України. Ви звідки? Шукаємо Тернопіль. Кременчук. Файне місто Тернопіль. Є файне місто Тернопіль. Або Дніпропетровськ. Я знайшов. Дніпропетровськ. Поки ви шукаєте і знайшли, прикріплюйте до себе. Про що буде ваша програма «Твій день»? Скільки вона буде годин тривати? Вона буде тривати до 19:30. Вона буде про все. Сьогодні про Оскар. Сьогодні як тримати піст. Сьогодні, ну про що? Про психологічну допомогу після тих подій, які були на Майдані і так далі. Будете так розповідати з власного досвіду, чи із власного. У нас є власний досвід. 21 сторінка. Особисто ви піст підтримуєте чи ні? Я підтримую. З цим складно, я ні. Складно. А тепер питання, яке має прозвучати. Ну і як вам ранкові курасани? Спасибо. Супер, вітаю. Слухайте, ну хочу сказати, вам дуже непросто буде розповідати людям про піст, про всілякі Оскари. Ні, оскільки зараз ситуація, ви знаєте, яка в країні. У нас був теж певний формат, ми намагалися в ньому жартувати і жартували. Зараз люди дуже сприймають таку, знаєте, подачу, не політичну. А ми думаємо, що добрий гумор, цікава інформація завжди підтримує будь-яке військо або народ, який так на передовій вже майже. На сході мудреці кажуть, істина в балансі, так? Тримати треба середину і все буде. Голос який. Кажуть, то радіо, так, то радіо. Паша, вибачечка, ви будете ще працювати, продовжувати на радіостанціях? Ви не залишили? Ні, я зараз залишився на телебаченні, на радіо трішки призупинив свою кар'єру. За 15 років. Я радіо зупинив ще 11-го року, здається. Мені сказали дякую, на радіо більше чоловічі голоси не потрібні. Ну, мабуть, тоді, коли вас запросили на ТВА працювати, на телебаченні, ви слідкували... Нам казали ТВА. ТВА, так? ТВА, супер. Бачите, дякую, ви мене виправили. Плюсик вам величезний вже. Хто тебе виправив? Питання моє до вас таке, що ви, мабуть, переглядали сітку, так? Віщання, так би мовити, програм. Яка програма найбільше вам подобається? Мені Технобазар. Базар IT, Базар IT. А мені сподобалася програма, Катерина Рай веде її. Мистецька варта. Мистецька варта і Юлія Літвиненко веде «Особистий погляд», так? Як же курасани? Так. Тому що я з Літвиненко працював. Ми трішки пізніше, ми якось не встигаємо. Я в записі вас вчора переглядав, кілька інтерв'ю. Мені сподобалось досить цікаво, але щоб отак от встати о 8 ранку, чи навіть ще раніше, заради курасани. Слухайте, ми зараз опитування маленьке проведемо, тому що є така істина, що не можна двічі скласти перше враження. Так от, шановні друзі, у вас є зараз можливість сказати все, що ви думаєте про цих людей. Перший погляд, ось дивіться, є вони. 067-215-66-66. Я не знаю, що перше враження нехай складають, нехай стараються. Кажуть, що хоча б 20 хвилин треба, щоб сказати. Та які 20 хвилин? Ви зараз почуєте, що вони про вас думають. А поки що, друзі, от така от дивна інформація. Синки, хорошо сидіти і трендіть в студії, це нам. А з яких таких ділов у роботях з Донбаса вичитають із зарплати по 10% на восстановлення вашого Чемайдана. Ми його не руйнували. Слухайте, вам що, говорять про те, що у вас зарплатні по 10% на відновлення Майдана? Це повна дурня. Друзі, ну, майте розум все ж таки. Є перше враження. Зараз виплати більше, ніж на радіостанціях було? Мабуть, що так. Мабуть, що все-таки середньостатистично. Чи вам ще не говорили? А ми можемо це обговорювати тут за столом? А ми можемо все. Це як уже у вас, можливо, у вас піст якось обмежує? А ми бачимо. Нам ще поки бананів не видавали. Перше враження є про вас. Нам видали комп'ютер і сказали, працюйте.
І тому ми не знаємо. Про відновлення Майдану, до речі, пам'ятається один з бізнесменів наших вітчизняних. Можна називати прізвище? Звичайно, Петро можна. Порошенко сказав, що я Грушевського відновлю сам, ще й на стадіон грошей підсиплю. А Ігор Суркіс сказав, не треба, ми самі відновимо все. А вздовж дороги шоколаду підільє. Добре, є перше враження. Костя нормальний, ну а другий якось не ми дуже. Ми будемо зачитувати усі... Я ще не прокинувся. Да, ми будемо зачитувати усі ваші повідомлення протягом сьогоднішнього дня. Отже, ви пишіть, ми будемо толерантними. Ми, до речі, теж звикали дуже довго, поки от нас не почали називати на Юля, там, Ліна. Mm. Валера так знали, там, його за проектами вже до цього. Очень хороші впечатлення. Ребята, удачі. Дякую. Попереду ще скільки? 8 годин ефіру. Зустрічатимемось щогодини, там, по 15-20. А ми можемо вже йти? Ні, ми ще не... Питання все ж таки. Коротко сказали, про що буде програма «Твій день», ви розповіли. Ну, в цілому, який меседж буде? Дайджест інформаційний. Аналітичний, з гостьовими студіями, з розповідями про актуальні теми, з продовженням, можливо, деяких ваших тем, про те, що ви будете розповідати вранці, ми також будемо це забирати на себе. Нам треба придумати якийсь слоган. Я думаю, що так от оптимізм нікому не завадить. Чудовий слоган, хлопці. От мене, Паш, мені сподобалося, що ти запитав, можна говорити? Тут можна говорити все. От в цьому оця от цінність каналу ТВАЙ, де можна говорити все. Називати прізвище, спілкуватися, зачитувати. Оце головна ознака демократії. Я думаю, успіху вам. Так. А можна мандаринчику вважати? Можна. Ми заберемо у нашу студію мандаринки. А чому ви так хвилюєтесь? Вам що є, що приховувати? Ні, справа не в тому, що є, що приховувати. Справа в тому, що хвилювання виникає від відповідальності. Тим більший рівень відповідальності до своєї роботи і ставлення до цієї роботи. Почалося. Дівчата взяли вже телефони, пишуть. Так, вітаю Паша, який з мого рідного Тернополя. Ще й жив на сусідній вулиці. Приємно бачити усіх земляків. Олеся. От так я й знала. Із своїх радіостанцій, як завжди, переведуть аудиторію, будуть дівчатам. Гарні хлопці, вважаю, буде цікаво. Нам потрібно трохи відволіктись. Бердянськ пише. Я про те саме. Дякую. Ну я пішов, бо вже хлопці, удачі вам, Костянтин Крупський, Паша Рольник, нова програма на ТВАЙ «Твій день» в прямому ефірі. Дивіться, можете сходити на роботу, а вони ще будуть працювати. Успіхів вам. Дякуємо. Сказали метри, ніби. Ви ж переходьте, ви ж в прямому ефірі. Костік, успіхів, давай. Дякую.